У них так в пам'яті вибіркова. Був такий Яцек Курень, відомий діяч солідарності. На жаль, помер. Коли Україна стала незалежною, він сказав такі слова. Україна хоче бути незалежною, вона мусить визнати і ОУН, і УПА. Бо вони боролися за цю незалежність. От їм би оце треба було згадати, а не мій закон. Бо там, до речі, на вашому каналі був цей, що разом з тим, з Михайлом, як то, Гладком, знаєте, з УНСО, я кажу, зі Свободи виступав. І сказав, знаєте, то реакція на те, що ми прийняли закон, де є відповідальність. Нема там відповідальності якоїсь юридичної. Там є чисто декларативно сказано, що заперечення права українців на боротьбу за незалежність є протиправним. І все. Не так, як вони до тюрми, а просто, що вони є протиправним саме заперечення права українського народу на боротьбу за свою незалежність. І не більше. Але вони, бачите, до чого дійшли. Хай вони не забувають. А вони також. Я вже не буду, бо, знаєте, я почну про Україну, скажуть, от, а вони що робили на литовських землях, на Вілинщині? Під час війни вони ж там також бешкетували і мордували людей, цивільне населення, АК, ніхто не був. І сьогодні ті ж самі діячі армії Крайової визнаються героями. Я не перечу, то їм вони боролися таке АК, при тому і боролися за незалежність в Польщі. Але розумієте, але вони їх визнають. А українців, які боролися за цю ж незалежність, в тому числі і проти них, то вони не хочуть визнавати і вважають тими колабораціоністами і так далі. Хоча при тому, забуваючи, що на Нюрнберзькому процесі Руденко від імені Радянського Союзу вимагав, щоб і організацію українських націоналістів, і УПА визнали колаборантами німецькими, підручними німецькими. Перш Нюрнберзький трибунал відкинув це звинувачення. В радянському, там не повний є стенограми засідань трибуналу в Нюрнберзі. А ви подивіться англійський текст. І там ви побачите, що там є документ, який свідчить протилежне. Німецький документ, який свідчить про боротьбу УПА і організації українських націоналістів УПА з німцями. На вашу думку, ось ця ухвалена Верховною Радою постанова звернення до президента Польщі щодо цього закону якось вплине взагалі на керівництво в Польщі з огляду на те, що вже саме президент Анджей Дуда підписав, але суперечливі норми направив до Конституційного трибуналу? Слухайте, мені тільки що сказали пару хвилин тому назад, кореспонденти, що ніби Дуда сказав, що підпише, що власне, десь тільки тепер. Хоча кажуть, що коли ми приймали ту ухвалу Верховної Ради сьогодні, що була пряма трансляція, вони в польському сеймі слухали нас. Так я скажу, що підпише. Підпише до Конституційного суду. Я не знаю, чи це тільки одне говорення, чи ні. Але я думаю, що польський Конституційний суд визнає його конституційним. А конституційним? Так. І він вступить в силу. Але то не значить, що це дійсно так. Тобто в Польщі він вступить в силу. Але він порушує деякі правові норми. Європейську конвенцію про права людини, де забороняється дискримінація по національних, релігійних, расових і інших ознаках. А це є чисто за політичною ознакою. Дискримінація українців, цілого українського народу. Воно вже не повинно би бути, якщо подати до Європейського суду, і Україна мала би це. І на це звернули увагу американці в своїй заяві.
Чи можна, на вашу думку, надалі вважати Польщею нашим союзником і партнером, зокрема, у контексті агресії Російської Федерації? Ні. Я вважаю, що ні. Союзники так не роблять, що, знаєте, скрутний час – ніж плеч. А це ніж. І хто перший аплодував? Росія перша аплодувала цьому. І тільки Росія аплодувала цьому закону. Коли він ще тільки обговорювався, тим більше. І я вважаю, що треба було і нам реагувати, коли він ще обговорювався, а не тоді, коли він вже прийнятий. Так було в минулому році, що ми прийняли, коли польський сейм, знаєте, в липні прийняв щодо Волині свій закон. Ще до того, коли він обговорився, треба було реагувати. І так само треба було реагувати, коли він був на стадії обговорення. А то вже коли прийняли, от ми починаємо. То запізнення. Дякуємо. Тим не менше. Дякуємо. Треба реагувати так, як я кажу. Пані зміном.